Затриманий у Польщі український активіст Ігор Мазур повернувся в Україну. Про це повідомили в МВС. За інформацією міністерства, звільнення стало можливим через вчасне клопотання відомства. Мовляв, українське бюро Інтерполу відреагувало одразу після затримання і надало документи, які свідчили про зловживання Росії своїм правом звернення до цієї організації. Нагадаю, Ігоря Мазура затримали у Польщі 9 листопада на вимогу Інтерполу. Москва звинувачує українця в участі у бойових діях на території Чечні.